Коли ми кажемо про те, як гетеросексуальні пари у них там розлучення під час війни щось ще інше, там чомусь такого немає. Ніхто там не, не лижиться, ніхто там не, не трахається, все там дуже так цивільненько, гарно. Чому така незрозуміла сексуалізація цього об'єкта? Якщо ми кажемо про гетеросексуальну пару, то у нас квіточки і бабочки. Якщо ми кажемо про е, іншу орієнтацію, інший формат, інший, іншу нормальну норму, то у нас завжди в свідомості перша картинка. Якогось збочення. Чому? Це не про збочення.